Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Якщо ви вирішили займатися розведенням кроликів в домашніх умовах, то повинні знати, що кролі частіше за інших домашніх тварин схильні до різних хвороб. Причина цього – слабка імунна система. Тому перш ніж займатися розведенням кроликів, бажано ознайомитися з переліком найбільш поширеніших захворювань, до яких ці тварини схильні. Тим більше, що практично усі хвороби розвиваються дуже стрімко, і важливо вчасно розпізнати симптоми, щоб розпочати лікування. Тому я вирішив розпочати серію коротких відео про найбільш поширеніші захворювання кролів. І у сьогоднішньому відео я розповім вам про таке захворювання, як фасціольоз. Переносниками даного захворювання є малі молюски, прудовики. Симптоми: набряк повік, висока температура, прискорене серцебиття, виділення жовтого слизу з очей. Лікування: кролям через зонд вводять 4-хлористий вуглець об'ємом 1-2 мл. Щоб уникнути фасціольозу, з раціону тварин варто виключити ставкову траву. От і все. А вже у наступному відео розповім вам про таке захворювання, як інфекційна застуда. Дякую вам за перегляд. Підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!